Сьогодні на волонтерській кухні Юрій Куц, американський бізнесмен родом з Тернопільщини. Нью-Йорк – це 11 років життя, це школа, це університет, це поразки і перемоги і це досягнення. Потрапив в Америку у статусі студента-емігранта та за 15 років побудував велику логістичну компанію. Я собі пообіцяв, що я ніколи не буду бідним ніколи. Дуже сильно слідкую за якістю, за сервісом і за швидкістю. Зароблені кошти спрямовує на розвиток футбольного клубу «Дністер» та діяльність Куфондо. Це була моя дуже давня мрія. Щось вдома зробити цікаве, спортивне. Скільки грошей ви зібрали на допомогу Україні і українцям? За 30 мільйонів. Заборгував уряду США $60 тисяч податків, бо вважає, що Україні наразі ці гроші потрібніші. Хочу всім сказати, не вивозьте з України, а в Україну завозьте. Все вдома буде нормально. Хочу вам представити людину, яка сьогодні до нас приїхала на волонтерську кухню не звідкись там, а з самого Чикаго, зі Сполучених Штатів. Юрій Куц. Юра. Привіт, дуже приємно, радий бути. Ми сьогодні готуємо шпундру. Це давня українська страва, яку навіть, напевно, і назву не кожен українець пам'ятає. Але це смажена свинина з буряком. І там трошечки цибульки, трошечки муки, трошечки спеції, а головне ще буряковий квас. Так що будемо готувати смакоту. Почнемо з тобою з того, що поріжемо м'ясо. Давайте. А чим ти різати будеш? Я дивився ваше відео, у вас мають бути класні ножі. Да, слухай, мають бути. Ну, оскільки ти приїхав до нас на кухню, Вау. і ти шеф, то в тебе має бути свій шефський ніж. Вау. Дуже круто. Так, тобі м'ясо, мені м'ясо. О, Ти живеш в Штатах вже багато років. окей. Окей, так, це факт. Живу в Штатах до 15 років майже, 15 років проживаю. Це довго. І як тобі там? Ну, на загал порядок, я задоволений усім, що я бачу. А як ти туди взагалі потрапив? Я навчався на 3-му курсі в Києві, в університеті. Я розумію, мені 20 років, я розумію, що я хочу щось досягнути, я хочу жити. Хочу більше, да? Я дуже дивився, коли приїжджали в університет на багатих автівках, а я, ну, А я пішки ходив. я не з багатої сім'ї, наоборот, або дуже з бідної сім'ї, можна так сказати. І в мене завжди була така, знаєте, мрія купити мамі якийсь автобус для дитячок, купити мамі якийсь мікроавтобус, ну чогось досягнути. І я собі так, знаєте, подумав, поїду на 3 місяці зараз в США швиденько. За американською мрією? За американську мрію, зароблю на квартиру. Ту, що я постійно коли виходив з гуртожитку, там був такий будиночок, який будувався, там квартири продавали. Куплю собі цю квартиру і повернуся на навчання назад. Буду працювати на 2-3 роботах, зароблю грошей швиденько і повернусь. Уявіть, 2009 рік, Brighton Beach Avenue, Ocean Cafe. Приходжу я на роботу, ну десь такі самі столи, плюс-мінус. Я кажу, є робота, вже шукав любу роботу. А вони кажуть, посудомийником, ми тобі подзвонимо. Не взяли. Імонс Евеню кафе, безбой, помічник офіціанта. Попрацював я десь 17 годин, теж робота не склалося. Сказали, не потрібно. Є така в Брукліні популярна газета «Руська реклама». Може, хтось знає, то знає. Ну, я не знаю, з чим в Києві порівнювати, де всі оголошення. Коли ти дзвониш їм на роботу, вони питають перше, досвід є, досвіду немає. Дзвониш, питаєш, документи є, документів тоді ще не було. І, в принципі, отака починалася в мене дорога. Ось така дорога починалася в мене з роботою. Але я не жалію, я всьому дякую. До речі, Нью-Йорк – це 11 років життя, це школа, це університет, це поразки і перемоги і це досягнення. Я їм всім дякую і шаную, якщо на загал. Було розчарування того, ти коли приїхав, і те, що побачив, зустрівся, і що не було того, що ти хотів там побачити? Ну, давайте так, прилітаю в Нью-Йорк, квиток мені на Тампу, Флориду, і виходжу в Тампі, Флориді, нам мали дати роботу в готелі працювати. Я ще такий дуже фантастично не зрозуміли, що відбувається, що таке Америка. Нас вивезли на таксі біля поля в Флориді. Була табличка така, де вони мені кажуть, оце ваш адрес. Я виходжу з сумками з товаришем, стаємо, ну і ми приїхали. Куди? Ми дзвонимо в цю організацію з Івано-Франківська, де нам обіцяли, сказали, що вам там робота, все буде добре. Телефон відключений. А у нас ще не були тоді айфони, ще були кнопочні. Ну куди? Ну. І ми десь там блукали 2 дні по тій Тампі. Десь нас там казахи, пам'ятаю, пригріли.
так до хати пустили, дали поїсти. Ми на підлозі 2 дні поночували. І якщо продовжити цю тему, я познав товариша в Нью-Йорк, і він мені знайшов місце у підвалі, і ми там почали жити. Я багато зустрічав порядних, добрих людей, як згадувати той час. От такий випадок простий. Так склалося, що я не міг знайти 2 місця роботи. Я дзвонив всюди. І я взяв такі фінальні були мої завершення грошей, взяв таку жменю цих центів, прийшов на 14-й Брайтон, тоді ще був такий магазин Базар, ні, не Базар, я вже Одеса. Грузинка жінка подивилась на мене, я кажу, даю, беру 2 лотки яєць. По 99 центів тоді ще були лотки. Вона мені просто так дає, каже, грошей не треба. Ну, в мене вже зараз сльози не виходять, тоді в мене сльози виходили. Я тоді взагалі взяв так глибоко такого емігрантського життя. Ти колись сказав, що голодні і бідні перемагають багатих і ситих. Як ти вважаєш, історія успіху людей саме в голоді, там, саме в тому, що цей голод може навчити рухатися далі? Ну, я б сказав, одна із складових от в дитинстві, чого от мене б запитують, що тебе рухає. Ну, дивіться, скажімо так, я можу сьогодні жити, в принципі, десь в Флориді, там на Колінс Евеню, плюс-мінус, їздити на дорогій автівці і так далі. Що мене рухає? Чому в мене, боже, ви так швидко їздите, чому в мене не втрачається цей голод? Оці зуби, як я кажу, зуби до роботи, жага до життя, бідність. От з дитинства бідність. Оце в мене вічна бідність, що я собі пообіцяв, що я ніколи не буду бідним ніколи. Ну і виховання. Мене мати виховала таких, ну і дідусь виховав в таких, як я кажу, кодах. Що важливо, що не важливо, що має ціну, що продається, що не продається. Наприклад, там державність не продається, мораль, культура, ну ось такі речі. Тому бідність. Мене кохає бідність з дитинства. Я не хочу більше цих запахів і цих злидів. Ні. Я всім дякую, мамі дякую, що нас 2 виховала, одна. Все, не хочу. Я був в інтернаті чуть-чуть, я все. Скільки треба заробляти в США для того, щоб почувати себе, ну, типу, не бідним? От ви запитуєте дуже такі кодові питання, правильні. Мені зараз проведу інакшу паралель. Якщо ви в Україні заробляєте $1500, це в США десь $8000. Якщо ви в Україні заробляєте десь $1000, в США $5000. В США потрібно заробляти хоча б мінімально $4000, хоча б, так, щоб машина бере десь $400, це паливо плюс лізинг, це така Toyota Camry, квартира 1500-1700 плюс-мінус. Якщо є діти, садочок, їда, 4000 ти голий босий. 0, взагалі нічого. Ну я веду таку паралель. Якщо ви проживаєте в США і ви не заробляєте $10 000, їдьте додому. Немає чого розмінити свою культуру, свої стежки, свої дороги, місто Ірпінь, Київ, Заліщики тощо. Нема що розмінювати. Основні відмінності США і України. В якому контексті? Ну, взагалі, от ти приїхав і там топ-5. От. Чим відрізняється одна країна від інакшої, що хорошого, а що, може, не дуже? Давайте так, я працюю в бізнесі, до мене ніхто не приходить. У мене ніхто нічого не запитує. Хоча і тут, в Україні теж я не знаю, чи запитують, бо є слухи, що запитують. Мене ніхто нічого не запитує. Номер 2, взагалі, якщо говорити в контексті бізнесу, це банки. Банки. Я плююсь. Ну, взагалі, рушії економіки – це банки. Ви прийшли в цей, взяли машину в кредит, взяли авто в кредит, взяли це в кредит, плюс-мінус, економіка пішла. А тут 22%, 24%. Я не розумію цього, банки. Наступне, якесь небачення, знаєте, немає престижу державності. От в нас до війни військові ходили, не було, от мені, як неглибоко в війні людині, не було престижу. От військовий заходив в США, люди в сторону, люди в сторону. Військовий заходить, десь там, ну там тишина. Військовий їде, вийшов з машини. Ну я навіть не американець, я отак. Я мрію, щоб в нас військовий йшов на рівні там зірок, медійних, там, ютубних, інстаграмних, на рівні, не нижче. Військовий, оп, шана, честь, спокійно, будь ласка, не дай Боже. От я би це хотів. Так, слухай, ми з тобою Я 3 назвав, далі зараз продовжимо. М'ясо у нас з тобою готове. Шеф, подай, будь ласка. Будь ласка. Гостроємність. Ви кажіть. Як ти до цибульки? Люблю дуже. Добре. Зі всім. Цибулька – це the best. Тоді тобі цибулька. 3 пункти я вже назвав. Що по 4-му? Відмінності. Та. Я би сказав, я коли виходжу, зараз знову змоделюю таку історію, 2013 рік, я сідаю на літак з Нью-Йорка, лечу в Київ, прямий літак. Коли я виходив в Артур Бориспіль, я дихав. Я виходив з літака, оце я не знаю, чи хтось знає, виходиш і зразу дихаєш. Дома.
подих, вільність, культура. Навіть я бачу наші клумби, навіть я бачу наші там доріжки не такі охайніші де-не-де, як в США, але це і дім. Це взагалі. Тобто ти кайфуєш від того, яка тут природа, середовище і так далі. Я для себе, в принципі, приділив США і Україна. Все. Дві країни. Конкретно в США заробляємо гроші, тут інвестуємо. В США грошей ще вистачає, там ще все нормально. Ми так Ще все нормально. чесно зароблені кошти будемо вести додому. Ну, якось так, я не знаю, такі якісь категорії. Ось так І хочеться. що останнє? В Україні сервіс, як і ресторанний, готельний, ось такий культурний, комфортний для людей. Ну, я заходжу в Тернополі в кафе, я кажу, це оазіс, це кажу 7 зірок, але стейк 130 гривень. Я кажу, це оазіс, це міраж, кажу, мені в очах темніє. Борщик з цим, з хлібчиком, там 60 чи 80 гривень. Я кажу, люди добрі, а вони цього не відчувають. Вони на мене дивляться, як на космонавта. Вони думають, це так дорого, так? Та ні, ну вони просто це не сприймають. Я в США, як приїжджаю, я ж кожних 2 місяці прилітаю, я ж бачу. Я буду так, як ви. Да, сервіс дійсно, типу, в Україні сервіс. Супер. Навіть незважаючи, що війна, і незважаючи на те, що багато людей виїхало. От знаєте, от наші люди, мені завжди здається, що вони вміють надбати, зберегти, примайструвати, зробити краще. А десь в США, ну, навіть я беру по каві. Ну, беремо Starbucks, беремо Dunkin' Donuts. Десь там точково в Нью-Йорк чуть-чуть є кав'ярні гарні, десь там Майамі чуть-чуть, десь Чикаго. А якщо ви так виїжджаєте на периферію, як каже мій один товариш, смажений асфальт. Ну це таке горняка, отакий стакан кави за $1.50 або за $1. Якщо такий цінитель кави, ми тебе запрошуємо в нашу кав'ярню на Подолі, в Києві. Піду, обов'язково. Називається Сет Кафе. Інформація Дякую. звучить на правах реклами. Як? Сет Кафе. І заходь, бо у нас там спешл кава, і вона дійсно дуже смачна. Я піду. І весь прибуток від кави ми віддаємо на благодійність. Плюс у нас там є ще окремо кава Пес Дюк. Це реальний пес Дюк. Понял. Це пес Тані Гончарової, ведуча марафону єдиних новин. Знаю. Так, і всі гроші від прибутку за цю каву, типу, йдуть на її фонд Клас. Турса, типу, і вона опікується тваринками. Клас, я теж слідкую, бачив її роботу. Клас. Я вам скажу так, оце, що ви робите, ну це фантастика. Я оце сьогодні глобально так дізнався по цифрах, по статистиці. Я взагалі людина математичного складу, і я швидко рахую. Оце, що ви робите, це колосальні речі. Скажи, з 21-го року і на сьогоднішній день змінились якісь погляди на Україну у Сполучених Штатах? Дуже. Дуже. В плюс. Дуже. Оце мені дуже подобається. Brave nation. Я скажу на англійської, горда нація. Brave nation, хоробра. Дуже змінились. От в цьому мені дуже подобається. Ну, ти бачив, коли президент Зеленський виступав в парламенті? Типу? Та я чуть не плакав. Я коли сидів недавно, пам'ятаю, десь я сидів в кафе, і ось 3 тижні тому Зеленського показують. Ну, мені ось так, мені аж приємно. Я коли дивлюсь, коли десь наших там показують в США, це дуже важливо, бо цим американцям вони побачили на телебаченні, їм це доходить. Все, інакше нічого не доходить. А в нас яка зараз позиція, як я розумію? Наш президент дуже сильно розігнав медіа, екстремально сильно. Ну, понад 300 візитів офіційних за останній скільки часу війни повномасштабної. І у США вже не можуть прийняти ніяк, ні на яких умовах якісь там російські там історії чи там наративи, а вже всі дуже сильно розуміють, що тут реально дуже велика проблема. Тобто там ніхто собі десь там не може вже сенаторів заявити десь там грубо, а десь так вже зневажливо. Тобто з цим вже дуже сильно рахується. І зараз я знаю, що ти в Україні розвиваєш футбольну академію. Ну, це дуже високо сказано. На сьогодні це така школа і клуб, але в нас прописані правила і коди. Тобто у нас є адміністратори, є 3 тренера дітей, є тренер дорослої команди, є директор клубу, є спортивний директор і є медіа. Це великі затрати, але я пишу такий функціонал, щоб всі мали десь таке, знаєте, розуміння кожен на своєму місці. Коли я їм це написав у 22-му році, вони такі, знаєте, ФК Дністер, вони такі також подивилися один на одного, такі подумали, що ти пишеш, що ти придумуєш, що це буде. Але помаленьку це все дає свої результати. Слухай, це правда, що ти є типу одним із основних донаторів, спонсором, типу, може навіть власником ФК Дністер на сьогоднішній день? Ну так і є. Є якби, я навіть не знаю, як це називається вдома. Ну, власником, давайте так, організатором і основним джерелом фінансування. Ось так. Так є, але насамперед, чому я це зробив? Це була моя дуже давня мрія. Щось вдома зробити цікаве, спортивне. Щоб діти мали те, чого ти не мав?
от десь тут є цей тригер з дитинства. Оця така, знаєте, оця така точка, я би сказав. Але насамперед, коли я приїхав додому, квітень був тоді, чи початок травня, і мені хотілося якось влити кошти в соціум, щоб щось жило. Бо було, знаєте, другий місяць війни було дуже, так, знаєте, незрозуміло. І мені дуже хотілося, щоб люди не виїжджали з держави, а десь навіть на такому маленькому рівні, маленьким клаптиком дати людям надію. От є фінанси, от є клуб, от є ремонти, ось ми будемо робити це. Тобто мені зразу хотілося підставити якусь, знаєте, таку цеглинку, щоб вони вже щось ніби відбувається нормальне, позитивне, а не цей такий розпач і ось, знаєте, хаотичність, незрозуміння. Слухай, але ж це так багато грошей. Це багато. В той час, коли типу економічна криза, цей коронавірус, війна. Я знаю, що ви починаєте збирати гроші. Ми зараз поговоримо також про це. Типу, починаєте допомагати там бронежилетами, плитоносками, дронами і так далі. І ти в цей момент знаходиш бюджети для того, щоб підтримувати дитячу академію в своєму рідному місті. Правильно? Я то, що побачив в спортивній школі, поговорив там з спортивними людьми, і я все розписав. Ну, в мене були свої заощадження, але я розумів, що от всередині я розумів, що відбувається щось ненормальне в державі. Оця війна, ракети, люди. То, що я бачив в Кракові на вокзалах, то, що я бачив в Варшаві Сході на вокзалах, як люди виїжджали, ці сумки, третя ночі, ірландці-волонтери, англічани-волонтери, коляски, діти, то все, що я не дивився. Я так приїхав додому, я казав, будемо робити, і всіх об'єднав, ми сіли в старій такому приміщенні старому, я сказав, ми будемо робити, ми будемо будувати, малювати своїми силами. Я їм пообіцяв там дуже такі невеличкі там компенсації для початку, тільки кажу, давайте. І ми почали так між собою тертись, хто що робить краще, там адміністратор своє, позвонили в компанію там спортивну одну, компанію спортивну другу, закупили якісь форми, м'ячі. У нас зараз 82 м'яча в клубі. Ну і ми почали, але я, знаєте, всіх об'єднав, кажу, давайте. І я виділив невеликий бюджет на перший рік, 1 600 000 гривень. Бо це на дітей і на дорослих це не є, бо діти займають гроші. І ми почали. Мені було важливо, щоб в мене всередині жило, що я поїхав з України, а тут розвивається, йде розвиток. Бо як не розвиток, то мені в голові паморочиться. Ну, слухай, це такий гарний початок. Ти, до речі, багато робиш оглядів на інфраструктурні об'єкти в Сполучених Штатах. Так. І там кажеш, що хотів би, щоб було так, щоб в Україні було також так. Краще. І ще краще. То вже старе, Так. я хочу новіше. Чи є в тебе якісь такі думки про заліщики, типу, про цю інфраструктуру, яку ти вкладаєш? І які плани в тебе на те, щоб там зробити і побудувати? Давайте так, Заліщики, туристичне місто. Колись це була, умовно кажучи, Швейцарія. Колись приїжджали пани, Польщі, був автобус, поїзд Заліщики Варшава. Чому ми не можемо, наприклад, дуже мінімально, щоб в Заліщики приїхало 30 000 туристів? Кожен привезе по 2000 гривень. Мінімально, а може по 10. Цікаво. Є така річ, як ВВП. Але ВВП – валовий внутрішній продукт міста Заліщики. Гарна річка, гарний клімат. Літом є Дністровський каньйон. Дуже багато чого можна займатися, чого зробити. Чому оця така перлина України в такому до сьогодні стані? І там не потрібні колосальні кошти. Потрібні просто бажання і дійсно щось зробити. Слухай, ми зараз говоримо про Заліщики, і я впевнений, що не кожен знає це місто. Але на прикладі є Диканька, і кожен знає в світі це місто. Знає. І щоб ти розумів, там нічого немає. В Заліщиках є футбольна академія. В Заліщиках є дуже крута природа. Якщо хтось дивиться, просто вбийте Заліщики і подивіться на природу. Це таке ще місце одне в Франції, річка омиває. Але природа є божевільна. ФК «Дністер». На сьогоднішній день я знаю, що ви проводите там як мінімум 2 футбольних турніри. У нас прописано на 23-й рік і на 24-й рік. Кожна вікова група має мати 2 турніри, незалежно від тренувань. Тобто є 3 тренування і є 2 турніри. Ми купили спеціально автобус під ці задачі. Тобто, наприклад, там беремо дітки 6-7 років, 8-9 років, 10-11 років, грають один турнір. Там може місто Чортків, Тернопіль, Городенка чи Чернівці, а один турнір ми проводимо вдома. Слухай, а хто тренує цих дітей?
Є 3 тренера. В нас не мають ліцензії обов'язкові. Є тренери всі на локальному рівні. Один хлопчик, ну хлопчик кажу, господи, тренер з містечка Товсте. А так то у нас в Заліщиках є. Ну, вони тренують по якійсь системі, чи у кожного своя система, свій підхід? Там дивіться, коли діти ще маленькі, там ще система така, знаєте, деякі дітки ще біжуть, не б'ють ножкою, а беруть м'яч ручками, то ще системи немає. Так, я от про це і питаю, що це ж на кожен вік має бути своє. Просто я знаю, як це працює там в системі Аяксу, наприклад, що у них кожен рік тренує свій тренер. Тобто, якщо тобі 5 років, тебе тренує Іван. Якщо тобі 6 років, тебе тренує Павло. Ні. У нас ще дуже все на початковому рівні. Тренер, група у нас не змінюється. Ну, з моменту я показував вам фотографію, ми будемо мати свою інфраструктуру, поля. Тобто були поля, там, наприклад, 40х22, 60х40, тобто, щоб був зимою закритий гарний такий манеж. Будуть у нас поля, будуть їх у нас люди, команди. Команди тренуватись, команди грати, турніри. Тобто на збори ти думаєш, що будуть приїжджати? А чому також, ні? так? Звичайно, звичайно. Тобто це вже розвиток футбольної інфраструктури країни, виходить, не лише Заліщиків. Типу. Ну, можна так сказати. Ну, мені приємно буде, що буде йти циркуляція. Приїхали, поїхали, в нас близько, на місці. Тобто і люди будуть їхати і тратити фінанси будуть в місті Заліщики. Слухай, ну із того, що я бачу і чую від тебе, то ти вкладаєш зараз не лише в інфраструктуру стадіона, в поле, академії, а ти вкладаєш в інфраструктуру міста. От. Ну, можна так назвати. І, можливо, ти дивишся не лише на футбол як такий, а взагалі на розвиток усього міста і на можливість на цьому потім заробляти, як бізнесмен. Про заробіток ми думали, але поки що я не можу знайти навіть дотичних якихось ланок про заробіток. Ми думали, як це може бути. Ну тут зараз не йде про це навіть мова. Дуже, дуже непросто. Ну, звичайно, розумієте, якщо ми виховуємо за рік, прийде 120 дітей в клубі, за 5 років 600 дітей. По 3 тренування в тиждень, турніри. Це виростуть нормальні діти, це виростуть нормальні люди. Нехай не будуть футболістами, нехай не будуть чемпіонами. Ну, може, 4 буде в збірній Вони будуть України. здоровими. Це буде нормальна нація, нормальна молодь. Оце мені хочеться. Слухай, Юр, ну дивися, ти поїхав уже там до 20 років, живеш в Сполучених Штатах. А зараз ти приїхав в Україну, в своє місто, вкладаєш в це місто, вкладаєш в цю інфраструктуру. А чому тобі не байдуже? Просто я постарів на 20 років. Я вже все зрозумів. Мені для життя потрібна 2-3-кімнатна квартира, світла, нормальна машина і любляча моя дівчина, майбутня дружина. Все. Мені від цього, наприклад, виходить якесь, наприклад, задоволення, якийсь затишок всередині. В мене є взагалі відчуття і жага оце робити. І я буду це робити. Є люди, які йдуть мені на зустріч в області, які там з часом постараються виділити землю тільки під цю спортивну і інклюзивну інфраструктуру. Ми це зробимо. І своїми силами, якщо у когось буде бажання долучитися, можливо, буде десь на державному рівні або на бізнесовому, ми запрошуємо, а якщо ні, то ми помаленьку це будемо робити. Слухай, давай поговоримо про діяльність Ку-фонду твого. Давайте. От, взагалі, чому ви вирішили його створити, які були проблеми в зв'язку з цим створенням, типу, і як він зараз працює? Перших там 2 місяці, 2,5, була така, знаєте, незрозумілість, як діяти, як рухатись. І ми відкрили благодійний фонд як і в Україні, так і відкрили у США. Для культурного і законного оформлення всіх процесів, які відбуваються з збором людських грошей. Це ж людські гроші. Хтось дає 2 гривні, хтось дає $2000. Ти маєш дати конкретну звітність, аналіз і субординацію, і розуміння до тих донатів, які люди дають. Це ж серйозні речі. Хтось донатить з Ізраїля, хтось донатить десь там з Шрі-Ланки, хтось з Англії, хтось з Каліфорнії, хтось з Львова, хтось з Дніпра. І є така людина, як Антон Константинович Ночвін, або Антон Ночвін можна. Це є генератор, це є стратег, мозк, який все веде, який тягне на собі все, я лише є його інструмент. Тобто моє завдання – це, от, він дає задачі, ми робимо. Він безпосередньо зустрічається з військовими, тягне всю роботу, і медійну, і військову, і замовлення. У нас працює 9 людей в фонді, і ми стараємось. Мета створення фонду була це збір грошей, так, я розумію, і прозорість. Це біль. Це був біль такий, і не розуміли, що робити, як заповнювати. Я підняв там 3 адвокатів в Чикаго, потім одного в Нью-Йорку, кажу, мені треба за день.
Отак я говорю, мені треба за день документи, щоб в мене були... Це працює за день в Штатах? За 3 дні. Все документи. У мене вже були сертифіковані документи з штату. Стейт вже був штамп стояв, що все легально. Зразу банківський рахунок відкрили одразу і все, і почали діяти. Q-фонд – це та організація, яка допомагала десь 32 різним підрозділам, там, батальйонам. А зараз ми маємо точкове забезпечення. Є різні і відкриті, ми можемо говорити, є і закриті різні підрозділи, де ми допомагаємо. Нам, ну так, скажімо, приходить, наприклад, з таким листом потрібно там 30 різних це. Ми кажемо, ми можемо це. І починаємо. Ми до цього готуємося бережно, ми залучаємо людей, ми якось підходимо це креативно. Це не просто так, знаєте, нам потрібно, давайте. Ні, це так не працює. Оце, до речі, Антон Ноч, він в цьому фахівець найвищого рівня. В ефірі марафону єдиних новин ти розповідав про якісь лайфхаки, передачі допомоги з США в Україну. Як зараз? Ти можеш розповісти? Може, щось нове з'явилося? Можливо, можеш з нами поділитися чимось, що ви робите і як? Лайфхаки. В Україну зараз не потрібно вести ні броню, ні форму, ні плити, ні каски. Медицина майже дуже багато чого є в Україні. Просто багато людей в Америці не знають, до сьогодні цього складають, ці сумки, знаєте, і це везуть. Тут все є. Купуйте в Україні, отак, візьміть в Україну, зайдіть, купіть в Україні і відправте новою поштою. На саме простіше. Автівки під питанням. В Європі важко знайти, в США є. Але знову ж таки, треба рахувати вантаж, доставку автівки з Далласа, умовно кажучи, в порт, з порта платити потрібно в годині, з годині сюди, все потрібно рахувати. Автівки, можливо, є і тут. Ну, це таке питання дискусійне. А ось купуйте лише товар в Україні. У нас наш друг Хосе Андрес, це ідеолог фонду All Central Kitchen. Він коли приїхав в Україну, перше, що він сказав, ми будемо купувати все тут. Для чого? Для того, щоб підтримати українського виробника. Для того, щоб економіка країни працювала. Всі люди мають зрозуміти, оце, знаєте, артерія життя. Внесли гроші. У нас за кордоном 10 мільйонів. Мінімум, якщо не 20, які ще маємо стару діаспору. Ну, діаспору 84-х, 90-х років. Понад 20 мільйонів. Якщо ви кожен купив хоча б на $10 у місяць в Україні, ну це ж колосальні гроші. Це ж колосальні. А може хтось і на 100 купити, плюс-мінус. Тим паче PayPal, наскільки я не помиляюсь, зробив взагалі перекази в Україну безкоштовно. Western Union. Ой, чи Western Union, ось я пам'ятаю. Тобто взагалі механізми є, лише передавайте гроші і тут будемо робити. Скільки грошей із того, що ти пам'ятаєш, із того, що пораховано, ви зібрали на допомогу Україні і українцям? Ну, разом десь понад за 30 мільйонів. Знову ж таки, це не я би дуже хотів більше. Юра, знайомлю тебе з нашим помічником. Це наша сковорідка, не знаю, наша частина колективу, тому що вона стільки каші, стільки м'яса, стільки продуктів, овочів вона пересмажила. Можливо, пересмажила лише та сковорідка, яка була у нас в школі, то вона була вдвічі більша. Ага, це така годівниця. Так воно і є. Тому нам зараз треба почати з м'яса, тому що це свиня, типу, воно має висмажитися. Ой, клас. Я трішечки додам масла. Ти трішки додай, а я піду за свиньою. Так легенько, щоб не багато. Так, ну тут просто сама шия, як він з жиром, тому нам обережно, бо може стріляти. А це наше весло. У когось весло, щоб гребсти каноє, а в когось весло, щоб готувати їжу. Повертаючись до твоєї діяльності і до діяльності Q-фонду, я знаю, що ви займалися броніками, ви займалися касками, ви переключилися на дрони. Цікаво, що ви ще робите? Типу автівки, можливо, літаки, можливо, я не знаю. Розкажи. Якщо брати по хронології часу, вагомим, що було, у нас був запит гранатомети. От ми давали гранатомети. Серйозно. Завдання фонду – зібрати гроші. Є перевізники, є замовники і є отримувачі. Тобто у нас приходять військові, це було для 3-ї окремої штурмової. Було завдання, ми з завданням спорились. Тобто ми зібрали кошти, а вже застосування, закупівля – це все на них. Ми переводимо їм кошти, вони цим займаються. Ну, ще автівки, ми везли автівки, але воно все змінюється запит. Основа – це зараз дрони. От якщо говорити про фонд, це дрони, тільки дрони. І дрони в Україні. Це те, знаєте, що може купити кожен цивільний, задонатити без якоїсь ліцензії. Я скажу більше, я піднімав питання в Інстаграмі, ну так, в своєму баченні Міністерство дронової політики.
От хотілося Міністерство дорожньої Цікаво, політики, да. щоб це були державні бюджети, щоб це було прозоро, і плюс це росло і розвивалося. Друге або третє за важливістю в державі. Дрони зараз це не є там, наприклад, саме найсильніше. Ну Але це зараз війна дронів. це зупиняє, це допомагає. Тим більше, знаєте, одна зараз генерується автоматично між різними компаніями в Україні, хто виробляє дрони, кращий продукт. То, що було 7 місяців назад, якщо мені дзвонили, казали, там дрон там 3500, 3 кілограми. Сьогодні вже треба дрон 10-8 кілограм скид, крило. Цікаво. Іде еволюція. Еволюція у нас в державі. Тобто ми купуємо вдома, розвиваємо вдома і породжуємо новий, сильніше вдома. Ну, рік тому ми ще ж не летіли до ворога, а зараз ми летимо, б'ємо. Зараз ми летимо вже дуже далеко. Тобто йде еволюція у державі. Оце дуже приємно. Це є захист. Ви збираєте гроші. Хто вам донатить? Ну, є, можливо, якісь великі організації, які допомагають. Можливо, є це приватні особи, які допомагають там по 5, по 10, по 20 доларів в США. В левову частку дає, звичайно, Україна. Мені встидно. Чому США не дає? Чому наші у США не дають? Тобто українці донатять більше, ніж з України найбільше йдуть донати. Потім США, потім Європа. От така, якщо брати статистику. Можливо, донатять на інші фонди. Можливо, там дають «Повернись живим» або іншим фондам. Респектую. Якщо дають, клас, хвала їм. Але нам донатять пересічні люди. Ну там є різні кафе, там власниці ресторанів дають, і мають деякі тракові компанії свої дають чеки. Приносять, ну просто приносять чек, там $5000. Ну, ставлять чек. Андрій Якубяк. Ну, Віталій там Копеленко приніс чек на $1500. Ну отакі прості речі. Так, давай зараз у нас м'яско вже таке на півготовності, додамо цибульки. Ось зараз запах буде. Ти думаєш? Я знаю. На сам видавай тоді. Так, розкидуй по всьому. Все? Так, щоб воно... Ну, кидай. Так, думаю, поки достатньо. Лишимо на іншу порцію. Ми додаємо муку для того, щоб затягнути це все щастя. Це Давай. супер. Клас. Супер важлива штука. У Штатах і у всьому світі це десь називається ру. Таке суміш муки і масла. От. А в нас суміш муки, масла і м'яса. Гарненько буде, смачно. Так, щоб воно таке більш густіше стало. Так, ну ти мішай, що тебе руки болять? Ну, скажи, будь ласка, твій бізнес в Америці взагалі, розкажи, чим ти там займаєшся? З чого він створився і як ти прийшов до того, що ти зараз маєш? Логістикою і вантажними перевезеннями. Логістичний бізнес, сезонний бізнес трішки, непростий, стресовий. Працюємо з американцями, галузь сервісу. Тобто є задоволені, є незадоволені. Але я дуже сильно слідкую за якістю, за сервісом і за швидкістю. Тому що американці привикли як Amazon. Сьогодні замовили, сьогодні вже після обіду Amazon Prime, він вже сьогодні вже є. приїхав. Уже є. Або завтра зранку. От до цього вони всі привикли. Тобто, якщо ми говорили доставку штату Мічиган на Каліфорнію 2400 миль, десь під 4500 кілометрів, ми робили за 10 днів, тепер вони хочуть 7 днів мінімум, а може й 4 дні. Оце ж лише їхати десь 6 днів. Тобто все йде швидше. Обіг грошей швидше. А конкуренти не вставляють палки в колеса із-за того, що ви... Люблю, цілую і шаную. Серйозно? Конкуренти ним не підживлю, так би я спав. А який такий конкурент, хоча б там десь... Ні, я про те, що, типу, що ти даєш сервіс такий, який швидший, в порівнянні з тими компаніями, які місцеві. У мене є команда статистів, команда бухгалтерів. Ми прописуємо графіки по штатах, ми прописуємо графіки по сезонності, я прописую графіки ціни, графіки, скільки коштує паливо, скільки ми швидко можемо. Це все аналізується. Ми не просто так виїжджаємо і їдемо. Це безглуздо. Я рахую повністю все. Наприклад, я можу зробити таке замовлення, наприклад, за $2000, а інша компанія робить за 5. Чому? Ну я порахував, мені вигідно. Слухай, я дивлюся, що тут у нас класно все. Треба додавати... Ви кажіть, я... Шеф, бурячок. Дуже дякую. А просто висипай. Ну що ти так обережно? Тут з бурячком можна отак уже Ні, я ж... з любов'ю, знаєш? Я вас слухаю, ви кажете, я вас слухаю. Пішло туди. І це зараз пішло, у нас буде смак, красота, дивися, як гарно. Так, давайте я трошки це. Зараз треба, щоб воно трошки піддалося і було м'якішим. Я десь дивився в одному із твоїх відео, що ти казав, типу, що дуже переживаєш з того, що хлопці тут на війні, а ти знаходишся там і не можеш допомагати саме так, як вони це роблять. Але, типу, ти ж все одно допомагаєш, і, можливо, навіть якимось чином, типу, те, що ти робиш, воно в якійсь мірі допомагає тим хлопцям, правильно? Мало.
Я не можу про це говорити, тому що я коли бачу, коли такі сумні кадри, коли там десь мати, там йде якась через місто, люди стоять на коліно, і я не можу пояснити собі, як це зупинити. І я себе картаю, як це зупинити. Я постійно шукаю якісь запитання, як це зупинити, чому так? Ну вони ж це ж невинні люди. Це ж невинні, це ж нормально, це чиїсь син був 22 роки, чи якоїсь мами, яка ростила там, не сильно мала забезпечення. І я собі в США дивлюсь на цих людей, їду в п'ятницю додому. Я дивлюсь, тут кафе відкрите, тут люди гуляють, тут фотографуються, тут якась черга в клуб там стоїть. Нікуди не ходжу, нічого не відійду взагалі, від слова взагалі. І в мене дезрозуміння. Ну чому ці люди відпочивають, чому ці люди на пляжах, а чому наші гинуть? У мене таке недорозуміння. Тому інколи засуджую себе, що треба щось ще робити, щось давати. Так, тепер давайте додамо буряковий квас, про те, що ви говорили. Це унікальний буряковий квас. Добре. Перший добре. раз чую. Серйозно? Серйозно? Я ніколи не чув. Коротше, дивись, я тобі розповідаю. Береш буряк, вижимаєш з нього квас. І такий виходить Ні. особистий рецепт. Ні, ну, відверто, сік буряковий я пив нормально, а квас це щось, я не знаю. Древній український рецепт. Тобі це про щось говорить? Ми вдома, ми готуємо українське для людей. Респект і хвала вам. Ти розповідав, що твоя ментальна, знаєш, позиція емігранта з часом до позиції «я місцевий житель», типу «я частина Сполучених Штатів» змінювалася. За який час вона змінилася? 7 років. Вважаю, коли людина приїхала в США, прожила хоча б 3 роки, вона зрозуміла, де вона знаходиться, по якій вулиці вона йде і кому вона винна. Бо як я говорю про США, ти завжди винен. А після 7 років ти вже реально розумієш, де ти був, що ти зробив, і вже відчуваєш себе неналяканим. 3 роки, а потім 7 років. Дивися, нам треба додати сметану, але якщо ми додамо її холодною у нашу гарячу шпундру, Щось таке крутити цікаве. то вона розслоїться, знаєш, типу під такими комочками. А треба, щоб вона була рівноцінна, тому нам її треба трошки погріти. А для того, щоб погріти, ми сюди додамо кілька ложок нашої шпундри, яка у нас вже гаряча. Все треба в Чикаго відкривати дуже цікавий заклад, Так. який буде давати прибуток вашій організації. World Central Kitchen. Так, згоден. Або просто допомагати по можливості. Підтримую. Ми, до речі, у нас така, знаєш, історія. Вони допомагають нам, а ми, все одно підписуємося і донатимо їм. Ну, я думаю, що можна пробувати. Вау. Все. Працюйте, шеф. Дуже дякую. З задоволенням. Що ти думаєш по Україні? Як от ти вкладаєш гроші зараз в Україну? Чи не боїшся ти, що може так статися, що ми не виграємо? І все те, що ти робиш, може накритися мідним тазом? Якщо ми втримали незалежність, ми втримаємо державу. Все буде добре. Треба просто терпіти і працювати. Нічого з України не вивожу, а лише в Україну завожу. Хочу всім сказати, не вивозьте з України, а в Україну завозьте. Все вдома буде нормально. Нам поможуть. Повторюсь, приїхав Байден, це був знак. Колективний захід об'єднався. Нам головне оце завдання в Україні не сваритися всередині. Які б не були інтереси, все в Україні буде добре. Я не боюсь за власні активи, за власні там майно. В Україні все буде добре. Наоборот, треба будувати, треба вести, треба допомагати. Все, крапка. Тобто ти одна з тих людей, які кажуть, що типу інвестиції в Україну то майбутнє світ. Ну а куди і вести? Ну що, в Польщу чи в Іспанію? Ну куди вести? Ну це божевілля. Ну не знаю, швейцарський банк багато хто робить. Боже, люди думають, що проживуть 300 років. Думають. Зараз люди. От, мені 36, завтра мені 57. Отак час піде. А щось побудувати, надбати, щось зробити вдома. От ви, минув час, рік минув, ви прогодували, умовно кажучи, за рік там 150 тисяч людей. Ми за рік нагодували більше мільйона. Вау, вау. Все, пам'ятник. Ну ні, не пам'ятник, це підтримка просто організації. Зачекайте, так не Самі можна. би ми того не Ні, зробили. почекайте. Ми просто, як ти кажеш, я ресурс. Ваша команда спільно з тою командою зробила такий результат. Все. Це потужно. А просто таку взяти, вивезти там, щось побудувати, та ми там нікому не потрібні. Ні в Польщі, ні в Іспанії. Ми є вічні іммігранти. Ти підеш в Іспанію в якийсь суд, підеш в якусь установу, ти є третя людина. Справедливості не дочекаєшся плюс-мінус. Скажи, будь ласка, якою ти бачиш Україну майбутнього? Таке
Банальне питання, але Ну, хочеться в почути. мене є своя написана стилістика в голові. Топ-3 Європи. Знову ж таки, сьогодні першочергово втримати незалежність, втримати державність, а далі рухатись вперед. І все для цього треба робити. Номер один – це війна. От ви допомагаєте, я своїми силами, кожен своїми силами. Особливо, хто за кордоном. Особливо. Бо тут нереально, тут деколи такі обстріли бувають, я дивлюся, ну це ж нереально, це страхіття. Так, це страх. Це страхіття. Я тільки позитивно це все бачу, тому що я розумію, як рухається американська економіка, як рухаються американці. Я дивлюсь на них, як вони рухаються, а вони наші партнери, дуже близькі. Хоча багато чого не показується. А знаєте, чому не показується? В міру проти Росії, щоб Росія не бачила. Тож багато чого не показується, бо там ж є якісь домовленості плюс-мінус. Можливо. Так. Багато чого в Україну їде, кого ми не бачимо. Я в цьому І не впевнений. наразі це показувати. Юрчик, ну слухай, я думаю, що ми тут майже готові. Будемо йти годувати людей? Я з вами. Юрчик, ти приїхав до нас. Ти, я так розумію, не так часто в Києві буваєш, як на заході України частіше. Так. Які твої емоції? Ти побачив, як люди зараз живуть, ті, хто приїхав із Сходу, з Півдня, ті, хто втратили житло, ти побачив їхні очі, ти їх погодував, ти приготував для них їжу. Які твої враження, твої емоції? Це фундаментальні круті речі, які робить ваша команда. Бачив людей, бачив ті порції, ті тарілки, що ви нагружаєте, як ви це все швидко робите професійно і яка у вас команда. Честь і хвала вам, вашій організації. І хотів би, щоб таких організацій було більше і більше вас людей підтримало. От люди, бачу, ще йдуть, і я розумію, що вони вже, в принципі, знають вас тут довго. Це не один день акції. 2 роки. І я вам, от всім, хто є, ваша команда там, люди, хто капусту нарізає, хліб робить, респектую, дякую. Слухай, ну ми сьогодні не про нас. Ні. То, що тут люди заходять, то, що тут багато людей приходить, я не знаю, скільки там 1000 порцій сьогодні чи більше було, плюс-мінус, я не бачив. От ще люди йдуть, честь і хвала. Ну, то ви якась тут, знаєте, надія, це найбільш якийсь центр, ви якась є надія. Я навіть не можу зрозуміти, як це, що це і куди це. Ось тут люди живуть, тут люди харчуються, і це все ось ваша команда. Слухай, ну я вже кажу, ми сьогодні не про нас. Ціль нашої програми вражений. знайомити Україну з людьми, котрим не пофігу, котрі допомагають Україні. Я вражений. Все, я вражений. От якщо по правді, я вражений. Я буду розповідати, я щиро вражений, що ось ви такі є, що ви готуєте, і мер пішов вам на зустріч, ви кажете. Just high respect, О, як кажуть. Amazing. Так. Ось. Друже, скажи, будь ласка, ти приготував, ти з нами побув, ти вражений, але мене цікавить те, як ми можемо допомогти тобі. От ми зараз говоримо, бо ціль нашої передачі розповісти про тебе. От, розповісти про людину, котра в Україну завозить все, що вона заробляє, котра тут будує, котра допомагає тут безпосередньо. Чим ми, отак от звернувшися до людей, можемо сказати, чим ми можемо тобі допомогти? Дуже дякую. Об'єднувати лише крутих, класних українців по всьому світу, щоб в Україну везли, Україні допомагали. Я, слава Богу, стараюсь вести теж в Україну. Я дуже вам дякую. Об'єднувати, хочу, щоб об'єднувалися нормальні, потужні українці і їх залучати, і інших партнерів в Україну. Оце я хочу. Ось щиро. А я ще подумаю спокійно, переварю ситуацію, бо я люблю розписати те, що побачити, спокійно посидіти, поспілкуватися зі своїми друзями, і ми, може, щось цікаве, щось комбінуємо. Але це треба уважно підійти, подумати. Ось. Друже, дякую тобі за твою підтримку. Я вам дякую. Та я вам дякую, вашій команді. Слухай, і оскільки ти приїхав до нас, ми не Окей. можемо тебе відпустити з пустими руками. По-перше, ми даруємо тобі, увага, твій фартух, в якому ти зараз знаходишся. О, дякую. О, клас. Все. Ти ж вдома не готував чому? Бо в тебе фартуха не було, правильно? Друге, чекай, я вже договорю. Окей. Друге, ти не готував, бо в тебе не було крутої кулінарної книжки про їжу та історію України. Дуже дякую.
Дуже Тепер ти дякую. будеш знати всі гастрономічні традиції. Їжак, приємно. Фартух беру в США, це беру в Чикаго. Домовились. І в тебе не було ножа, яким би ти міг готувати їжу. Це не І цей ніж також їде до тебе. Дуже дякую. Раджу тобі відправити його поштою. Прийнято. Знаємо, бо робили. І знаємо, якою навіть. Боже, я без подарунка лише це я виправлюсь. Чи як без подарунку? Ти ж машину у нас купляєш, ти що забув? Зрозуміло. Прийнято. Друзі, а ви підписуйтесь на наш канал, лишайтеся з нами, ставте вподобайки, лайки, дзвіночки і будемо з вами разом. А ми ще не прощаємось, тому що Юра дуже хоче розписатися на нашому веслі. Юрчик, Я так обережно. у нас тут просто наші друзі, які до нас приходять, вони залишають свої автографи на пам'ять, які є. Ми щось І зараз буде Юрій. Щось таке напишемо оригінальне. Потримати? Ми Звісно. напишемо Make Ukraine Great Again. Окей, мені подобається, гарно. Ось. Приємно. І хочу ще додати, дуже мало мені було відомо у США про вашу роботу, ваш проєкт. Хто мене бачить, хто дивиться, передивіться декілька проєктів і подивіться на результати роботи. Люди роблять роботу. Конкретну роботу. Не діалоги і маніпуляції, а роботу. Рекомендую переглянути і долучатись. Ось. Інформація прозвучала на правах реклами. Юра, дякую тобі, що приїхав. Та я вам Дякую за знайомство. Мені приємно, я вам дякую. Слухайте. Ну а тепер уже все. У нас є весло з Юриним підписом. Тепер він може сміливо їхати додому і робити свої класні речі, які він робить для України. Друзі, всім па-па. Юр, помаши ручкою. Все, щасливо. Кажи, підписуйтесь на канал волонтерської кухні. Підписуйтесь на канал волонтерської кухні і коментуйте, лайкайте і долучайтесь до таких проєктів. Бо це є дійсно в Україні сьогодні люди роблять серйозну роботу. Мінімум Так. 7 слів в коментарях. Все, па-па.